Підсумовуємо інформаційну п'ятницю в ефірі Першого Західного. Вітаю. Один загиблий та троє поранених на Донеччині, 8 поранених у Херсоні і ще троє у Харкові. Усі цивільні і усі лише за цю добу. Росія не лише систематично вбиває українців, але й викрадає українських дітей. 13 тисяч маленьких українців були депортовані або переміщені російською владою. Аби припинити і вбивства, і викрадення українців, працюють наші ЗСУ. Захисники українського неба показали, як героїчно боронять повітряні кордони рідної країни. Пілоти виконують бойові завдання у різних куточках нашої держави. Один з найвідоміших українських пілотів – льотчик 204-ї бригади тактичної авіації повітряних сил, герой України Вадим Карая-Ворошилов. Розповів, як уламок ворожого дрона «Камікадзе» пошкодив його літак, а самого пілота змусив катапультуватись. Виконав пуск по даній повітряній цілі. І, на жаль, після знищення даної цілі уламками вибуху був пошкоджено моє повітряне судно. Перша думка – так не хочеться катапультуватись. Далі вже почалась пожежа безпосередньо всередині кабіни літака. І коли язики полум'я почали вже… Добиратись до тебе? Так, до мене. Я здійснив катапультування без зволікань, як вчила книжка. Відпрацювання контакту із ворогом, атакувальні дії та приступ до позиції. Підрозділи полку «Азов» теж показали, як готуються звільняти досі окуповану українську землю. Тож не дивно, що після таких тренувань від зустрічі з нашими військовими московитій броні у прямому значенні цього слова зриває башти. Горить, палає, але цього разу не ворожа техніка, а на Росії. Цієї ночі у Хімках, що поряд з Москвою, згорів великий гіпермаркет. Там не просто все палало, а ще й вибухало. А вже вдень вогняний флешмоб підхопила будівля поблизу московської станції «Владикіно» і алтайський шинний комбінат, який виготовляє шини для авіа та військової техніки. Мабуть, зі злості рашисти обстріляли центр окупованого ними ж Донецька, а звинуватили у цьому, звісно ж, українську армію. Цікаво, що з приходом «руського міра» в Донецьк місцеві люди навіть не знають, як викликати пожежних. Зараз не знаю, який номер зараз будемо рішати. А так виглядає звільнений на Харківщині Куп'янськ, місто, яке росіяни теж обстрілюють чи не щодня. Гатять по центру міста. Просто знищують місто. Відомий вуличний художник Бенксі тепер почесний громадянин Ірпеня. Таке звання британцеві сьогодні присвоїла місцева міська рада за привернення уваги до масштабів російських руйнувань. Саме в Ірпені на Київщині цей таємний художник створив одне з семи своїх українських графіті, на якому зображено гімнастку на дірці від російського снаряда. А завершити цей огляд хочу роликом, який виклала у соцмережах одна з волонтерських організацій. Як з'ясувалося, наші волонтери такі оперативні, бо мають ось таких помічників. «31 рік у таборах та в'язницях, ще 5 у засланні». Юрій Шухевич був великим сином великого батька. Він продовжив справу головнокомандувача УПА і все життя провів у боротьбі із російським ворогом. Помер 22 листопада у Мюнхені, де лікувався. Сьогодні тіло героя України привезли на батьківщину, щоб українці могли попрощатися із ним у соборі Святого Юрія. У 12 років Юрія розлучили із матір'ю і влаштували в дитбудинок для дітей ворогів народу на Донбасі. Звідти втікав двічі. А вже у 16 йому виголосили перший вирок. 10 років за зв'язок із підпіллям ОУН-УПА за антирадянську діяльність і пропаганду. А насправді лише через те, що його батьком був Роман Шухевич. Для мене Юрій Шухевич, звичайно, це така постать нескорених, бо багато людей ламається, а цей витримав змалку
таку наругу, напругу. Рідні Юрія Шухевича кажуть, що попри складний життєвий шлях, він завжди був веселим, мав хороше почуття гумору. Він завжди був такий веселий людина, дуже радий спілкуватися з інших людей. Пам'ятаюся про нього, що він був дуже такий культурний людина. Тому він ніколи не міг піти до школи, але він все знав, дуже багато що знав. І не тільки знав сам, але й намагався навчити інших, наприклад, опікувався своєю сестрою, писав її листи із ув'язнення. То була одинока ниточка, яка мене зв'язувала, бо я виросла в дитячому будинку з 4 років. Я нічого не знала. І ні про батька, ні про маму, ні про кого. Знала тільки, що є брат десь Юрко. На волю Юрій вийшов цілковито незрячим, коли йому було 55 років. Він повернувся додому, де продовжив виконувати батьків заповіт. Юрій Шухевич був представником покоління, яке боролося за українську незалежність. І він побачив нове покоління борців, які цю незалежність вже змушені захищати. Попрощатися із Юрієм Шухевичем можна буде у суботу, 10 грудня. Об 11 годині відбудеться чин похорону у гарнізонному храмі Петра і Павла. Сім'я Юрія закликає не купувати квіти та вінки, а натомість ці кошти пожертвувати на підтримку Збройних сил України. На Львівщині стартував форум місцевого самоврядування. Це майданчик, на якому щорічно Львівська обласна рада збирає представників громад, міжнародних організацій, народних депутатів та обранців на місцях, аби ті могли почути одне одного, обмінятись досвідом та подумати, в яких напрямках розвивати Львівщину впродовж наступних місяців. Форум приурочили до Дня місцевого самоврядування, який відзначали в країні напередодні. В межах зустрічі організували 3 панельні дискусії. Серед основних напрямків, які нині обговорювали, законодавчі ініціативи для розвитку громад, міжнародне партнерство, а також створення власного бренду, себто промоція громад. Мова йде про те, що кожна громада, вона є, мега цікава в своїй історії, в своїх традиціях, в своїй культурі, в своїх географічних розташуваннях. І ми сьогодні повинні вдало відкрити цю громаду з точки зору інвестицій і її потенціалу, з точки зору розвитку економіки, з точки зору розвитку інфраструктури. Під час дискусії голови громад мали можливість озвучувати питання та пропозиції до спікерів, аби, до прикладу, ініціювати нові законопроекти або ж внести зміни до вже існуючих. Цей форум є таким дискусійним майданчиком, де ми можемо почути один одного, зрозуміти проблеми, обмінятися досвідом і прокомунікувати. Дуже важливо, що сьогодні будуть народні депутати і керівництво області. Питання до громад виникають і у самих нардепів, враховуючи досвід інших областей України. Є великий пласт проблем щодо внутрішніх переселенців. Як вони себе тут почувають? Чи достатньо повноважень місцевим радам, не тільки юридичних, а і матеріальних, щоб цих людей достойно приймати. Експерти та представники міжнародних організацій ж розповідали про можливі донорські співпраці, залучення грантових коштів. На Львівщині ж від початку війни запустили десятки чи то сотні проєктів. Один з таких – USAID Governly, який фінансують Сполучені Штати Америки. Програма покликана сприяти реформі децентралізації. Ми для всіх 10 громад партнерських зробили економічний профіль, який на наступному тижні буде представлений. Чим це важливо? Показати, що змінилося в спеціалізації Львівщини, що додали внутрішньопереміщені особи, бо які ніші економічні, в принципі, відкриваються для наступного пошуку. А тим часом в громадах вже виникають нові ідеї, як от в Городоцькій міркують над створенням військової частини. Розуміємо, що однією із точок росту і особливою увагою буде увага до наших військових. Тому я серйозно розглядаю станом на сьогодні про те, щоб на Городоччині з'явилося в ближчій перспективі, можливо, вже після перемоги, гарне військове формування, бо ми таких військових не маємо. На думку експертів, у Львівщини великий потенціал, який ще є куди розвивати. Відтак, громадам варто працювати над своїми стратегіями та брендом. На Львівщині є унікальна ситуація розвивати прикордонне співробітництво. Сьогодні велика кількість переміщається бізнесу східних, там, центральних районів. Тут треба створити умови, щоб вони, бізнес якомога скоріше запрацював, бо це робочі місця, це зарплати, це податки. Крім обговорень, на форумі провели урочистості. Активним представникам територіальних громад вручили почесні грамоти та відзнаки. Єлизавета Парубцова, Олег Гунтарчук, програма «Очі».
Ще 4 школярики передали у населені пункти Львівщини. Це чергова партія автобусів, які придбали за кошти спільного проєкту Львівської обласної військової адміністрації та територіальних громад. Цього разу новенький транспорт поїде до Східниці, Трускавця, Рудок та навчально-реабілітаційного центру Левеня у Львові. Із цих 4 новеньких автобусів один спеціальний. Цей транспорт облаштовано, зокрема, і для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. В задній частині школярика менше сидінь, зате більше місця. Також є підйомник. Даний школярик має спеціальний гідравлічний пандус, яким ми зможемо дітей перевозити. Так само з корпусу в корпус, коли є погані погодні умови, екскурсії, знову ж таки, їздити до дітей, виїжджати на місце, які проживають далеко і не мають змоги добратися до міста Львова в заклад, щоб надавати їм кваліфіковану допомогу. У реабілітаційному центрі Левеня на такий школярик чекали 2 роки. Його працівники певні, тепер діткам потрібно буде витрачати значно менше зусиль, аби дістатися з одного місця в інше. Все, що потрібно людині на візку, це просто, щоб місто подав пульт з автобуса. Людина собі опустила підйомник, поручні заїхала візком, підтягнулася за них, візок заїжджає сюди, вона нажимає кнопочку вверх, пандус підіймається. Опускається автоматично. Все. І людина собі на візочку заїжджає в автобус. Уже всередині школярика є паски безпеки, за допомогою яких фіксують візок. За потреби можна пересадити людину з візка ось у це крісло зі спеціальною підставкою для ніг. Поруч є й сигнальна кнопка для водія. Загалом у Львівській обласній військовій адміністрації замовили ще 7 таких спеціальних машин, які ще до кінця цього року поїдуть до територіальних громад. Що стосується звичних школяриків, то наступну партію мають привезти уже через тиждень. Потреба у Львівській області є 167 школяриків. Ми 126 підписали угоду, з яких 80 поставимо цього року. На наступний рік, перший квартал, закриваємо різницю в 46. До слова, в програмі співфінансування із обласною адміністрацією взяли участь 63 із 73 громад. Пріоритетними є ті населені пункти, де вилучили автобуси для потреб українських військових. Протягом 9 років московити вбивають, гвалтують і викрадають наших дітей. Територію України вимушено покинули майже 2 мільйони дітлахів. 13 тисяч з них ворог примусово депортував до Росії. Для того, щоб допомогти знайти зниклих малюків, воз'єднати їх із сім'ями та надати рекомендації стосовно юридичних питань, у Львові відкрили обласний консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У приміщенні Львівської ОВА з 12 грудня почне працювати консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У кабінеті номер 106 ви зможете дізнатися, як повернути дитину з окупованої території, зв'язатися з малечею, яку незаконно вивезли за кордон, повідомити про порушення прав дитини та отримати відповіді на інші хвилюючі питання. Тут у нас робоча зона, тут сидить консультант, консультує дорослих, які прийшли з дитиною. А тут окремо зона для дитини, зроблена перегородка з метою того, щоб дитині мінімізувати травми, які вона може отримати при спілкуванні дорослих. Звертатися по консультації можна з будь-якої точки України і навіть за кордоном. Номер гарячої лінії та електронної пошти є на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У Львові ж центр працюватиме кожного дня з 9 ранку до 6 вечора. На сьогоднішній день основною користю центру це є проконсультувати батьків дітей і мінімалізувати ту шкоду моральну, яка на сьогоднішній так є велика від військової агресії Російської Федерації. У подарунок – пошматована нога. Львівський історик Орест Круковський, захищаючи власну землю від російських окупантів, на день народження отримав 9 уламків у стегно. Чоловік потрапив під мінометний обстріл, визволяючи лиман. Тепер доброволець знову вчиться ходити у центрі Незламні. Оресту Круковському 52, за фахом історик. Захищав Україну від російського агресора з перших днів повномасштабної війни. Каже, по-іншому вчинити не міг. На свій день народження 27 вересня чоловік разом із побратимами отримав завдання звільнити окупований лиман. Тоді й потрапив під мінометний обстріл. Буквально струмками лилася кров. Я лежав, кажуть, на піску. Я розумів, що буквально, якщо я за хвилину, за півхвилини не зупиню кров,
Ну, це я просто помру. Але видно, знаєте, мамина молитва, і ангел стояв за моїми плечима. До мене прийшов мій напарник, наклав мені турнікет. Ореста оперували декілька разів – у Краматорську та Дніпрі. Тоді з його ноги витягнули 9 уламків. Аби чоловік знову міг ходити, поза як кінцівки він не відчував, лікарі радили реабілітацію. Її захисник нині проходить у Львові, в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». За місяць відновлення чутливість ноги поступово відновилася. Відтак Орест Круковський, кажуть лікарі, одужує. В пана Ореста в зв'язку з військовою травмою є пошкодження нерва лівої ноги. І відносно цього є невелике обмеження в розгинанні. Ми працюємо для покращення функції ноги, виконуючи постізометричну релаксацію з певними навантаженнями. Купуй красу заради ЗСУ. У Львові відбувся благочинний ярмарок «Тлум енд Крам». На ньому відвідувачі могли знайти собі вінтажні предмети на власний смак. 30% зароблених коштів організатори спрямують на підтримку наших захисників. Більше про вироби ручної роботи та мистецькі творіння розкаже Вікторія Кордубан. Не майно, а історію купують на ярмарку антикваріату. На Тлум енд Крам було буквально все – від меблів до елементів строю. Це не лише про підтримання традицій, історію, зараз про підтримку ЗСУ, але це також про сталість, так? Тобто навіщо купувати щось нове, якщо можна купити стару річ і дати їй фактично друге життя? Продавець Михайло Вітер, наприклад, вирішив виставляти раритетні фігурки львівської кераміко-скульптурної фабрики, а також і інші не менш захоплюючі речі. Статуетки, цікаві тарілки, картини, твори львівських художників, банкноти, біжутерія. Різні речі. Руслан ж займається збором текстилю, який сточив зуб часу. Але майстриня знає, як прибрати з нього відбитки епохи. Я продаю речі, які мають історію, які мають душу, і в яких вкладена ручна робота. Речі ручної роботи, але для інтер'єру на ярмарці продавав Костянтин Коваленко. Я сам художник-реставратор, тобто мені це близьке, це було моє хобі. Тобто брати, щось купувати, реставрувати, відновлювати, а потім це переросло вже в бізнес. Відвідувачі ярмарки поділилися з нами своїми знахідками і планами на подальші покупки. Знайшла для себе дзеркальце. Я давно хотіла якесь вінтажне дзеркало. У нас однокімнатна квартира, тому велике дзеркало я дозволити собі не можу. Але ну це доволі класна знахідка. Щось придбати, бо знаю, що кошти підуть на підтримку ЗСУ. Дивлюсь на все перший раз. Тут обираю для себе на подарунки. Думаю над прикрасами і дуже хотіла на вишиванки подивитися. Що ж до вартості предметів історії, то вона залежить від речі і вашого бажання її придбати. До слова, така качечка коштує 650 гривень. Головне, щоб людині сподобалося, і якщо вона справді цього хоче, ми можемо завжди домовитися. Немає якоїсь такої сталої, конкретної ціни. Завдяки цій ярмарці організатори змогли зібрати більше 80 тисяч гривень. Всі гроші віддадуть на допомогу ЗСУ. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі». Відбір на чемпіонат Європи. Найкращі юні черлідерки країни залишились у Львові після чемпіонату України, щоб стати частиною національної збірної. Для усіх дівчат це перші відбіркові тренувальні збори, тому кожна старанно працює, щоб наступного року взяти участь у європейській першості. На одному з тренувань спортсменок побувала і наша Алла Васьковська. У чемпіонаті України з черлідингу, який відбувався у Львові, взяли участь понад 1000 спортсменок з 30 українських клубів. Це були і дорослі, і зовсім юні черлідерки. Після завершення змагань півсотні спортсменок віком від 11 до 14 років беруть участь у відборі на чемпіонат Європи. Перед чемпіонатом України в нас був період, коли ми відбирали, придивлялися по відео, нам тренери скидали спортсменок з різних міст, і ми плюс-мінус дивилися по віку, хто нам підходить в команду, і по фізичних даних. Ми дивимося кожну дуже-дуже детально, тому що це така робота перед постановкою самої програми дуже дотошна, треба придивлятися до малесеньких таких деталей.
Тренувальний збір триватиме 7 днів. Зараз це вже п'яте тренування. Для усіх дівчат це перший досвід відбору у збірну з перспективою виступу на чемпіонаті Європи. Кожен день ми тренуємося по 4 години. Ми напрацьовуємо стрибки, повороти та акробатику. Спочатку розминка, потім прыжки, а потім вже зв'язки там всякі різні. Щоб все синхронно було, чітко, що, натягнуто. Я йшла для цього 6 років. Я тренувалася, щоб попасти сюди на тренування, на відбір на чемпіонат Європи. Серед більш ніж півсотні черлідерок – представниці клубів Львова, Одеси і Києва. В основний склад збірної України відберуть 16 спортсменок. Ще 5-6 дівчат будуть запасними, які тренуватимуться разом з командою. Тренери оцінюють наші стрибки, повороти, постановки. Для мене це дуже багато всього означає, бо попасти в збірну – це дуже круто і це як моя мрія. Чемпіонат Європи відбудеться в Італії наприкінці червня 2023 року. Після відбору складу команди тренери працюватимуть над головним – постановкою програми. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі». На цьому ставлю крапку. Наступний випуск новин на Першому Західному дивіться вже в понеділок о 19:00. Для вас працюватиме моя колега Марина Пітиляк. Я ж хочу побажати вам гарних і спокійних вихідних зі світлом і без тривог. Все буде Україна!